Христос посеред нас сьогодні. У програмі Спочатку було слово. Ми будемо говорити про наслідки гріхопадіння для людини на основі біблійного сюжету про вигнання Адама і Єви з раю. Шановні телеглядачі у студії телеканалу Центральний священники Української православної церкви протирій Василь Фазан і протирій Сергій Пашко і взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і оберігати його. І заповів Господь Бог людині, сказавши: Від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. І сказав Господь Бог: Недобре бути чоловікові одному створімо йому помічника за його подобою. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних. І привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб як назве людина всяку душу живу, так і було ім'я їй, і нарекла людина імена всій худобі, і птахам небесним, і всім звірам польовим, але для чоловіка не знайшлося помічника, подібного до нього. І навів Господь Бог на чоловіка міцний сон, і коли він заснув, узяв одне з ребер його і закрив те місце плоттю. І створив Господь Бог з ребра, яке взяв у чоловіка, жінку і привів її до чоловіка, і були вони обоє нагі, Адам і дружина його, і не соромилися. Змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь Бог, і сказав Змій жінці чи дійсно сказав Бог не їжте ні від якого дерева в раю? І сказала жінка Змію плоди з дерев ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог не їжте їх і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти. І сказав Змій жінці Ні, не вмрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре для їжі, і що воно приємне для очей, і жадане, тому що дає знання, і взяла плодів його, і їла, і дала також чоловікові своєму, і він їв, і розкрилися очі у них обох, і пізнали вони, що нагі, і зшили вони фігове листя, і зробили собі оперезання, і почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня, і сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. Адамові ж сказав за те, що ти послухав голос жінки твоєї, і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши: не їж від нього, проклята земля через тебе, у скорботі будеш їсти від неї в усі дні життя Твого. Терня й осод буде родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву, у поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся у землю, з якої ти взятий, бо Порох ти і до пороху повернешся. І на рік Адам ім'я жінці своїй Єва, що означає життя, бо вона стала матір'ю всіх, хто живе, і зробив Господь Бог Адаму і дружині його одяг шкіряний і одягнув їх, і сказав Господь Бог ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло, і тепер, якби не простяг він руки своєї, і не взяв також від дерева життя, і не з'їв, і не став жити вічно. І вислав його Господь Бог із саду Едемського, щоб обробляти землю, із якої він узятий. Старий Завіт. П'ятикнижжя Мойсеєве. Буття. Людина, яка прийшла в цей світ, завжди намагається осягнути, зрозуміти і знайти для себе відповіді на всі питання. Найголовнішим питанням, яке найбільше, найчастіше задає собі людина, це питання того, що саме. Чому саме і для чого вона в цьому світі? І друге питання, яке дуже важливе, і від якого дуже часто людина тікає, це питання розуміння добра і зла в самій людині. Що є в людині добрим, що є злим? Що заважає в сьогоднішньому суспільстві життя людині радісно і прекрасно в цьому світі? І що навпаки допомагає саме відчути незалежно від турбот і проблем, що життя є радісним, прекрасним і самим головним завданням? Правильного відношення людини до людини і людини до Бога, саме на прикладі біблійного сюжету, про рай про існування Адама і Єви, як перших людей в раю, ми хочемо зрозуміти, чому найбільше. І найскладніше для людини є розуміння саме перебування Адама і Єви в раю, і потім їхнє вигнання. Чому ми дуже часто зустрічаючи і читаючи саме цю розповідь, дуже мало уваги звертаємо на той момент, що Адам і Єва спілкуючись з Богом, через що і чому відпали саме від Бога, і що привело до того, що Адам і Єва згрішили. Ну, по перше, біблійний сюжет про вигнання Адама і Єви раю – це дуже. Відомий сюжет, я знаю, що і дитячі Біблії, і навіть в школі, я пам'ятаю, в курсі зарубіжної літератури, коли вивчають Біблію, деякі такі ключові історії, вони читаються, дитина їх добре знає. І, в принципі, наше суспільство, воно цю історію так, основним контекстом знає, і ну, це не є якась, якийсь секрет чи якась таємниця. З іншого боку, в християнській. Традиції в богослужебній традиції кожного року одна неділя на рік вона присвячена саме цьому сюжету вигнання перших людей із раю. Цьому присвячені літургічні тексти. Якраз ця неділя, вона ну, в календарному році стоїть перед самим початком Великого посту. Тобто сьогодні неділя, яка присвячена вигнанню Адама і з раю, завтра вже перший день посту. І логіка тут така, що Оскільки великий піст він прив'язаний до Пасхи, а Пасха це якраз свято, під час якого християни згадують Воскресіння свого Бога. І не просто Воскресіння Бога, а е, ті наслідки Воскресіння, які ми маємо для себе, тобто, чому Бог Воскрес, тому що Він Воскрес заради мене, для того, щоб я мав змогу вічного життя, для того, щоб я мав змогу змінити себе і не просто своє свою поведінку, якісь певні риси свого характеру, а змінити свою природу, оскільки згідно Біблії. Божий задум про людину саме в тому і полягає, щоб людина має е, сенсом свого життя і, взагалі, е, нормально для неї бути богоподібною, коли людина як Бог по благодаті. Ми тут із певними своїми нюансами, але головна думка така. І тому оцей сюжет про вигнання, тобто втрачення того, що людина мала до гріхопадіння, він якраз ну, згідно церковного уставу, кожен рік. Згадується саме перед оцим періодом Великого посту і перед Пасхою, тому що ну фактично сам піст він необхідний для того, щоб людина була більш глибоко уважна до себе, тому що інакше зрозуміти необхідність Воскресіння Христового до себе ну ніяк не просто ніяк у людини, ну просто це неможливо. Це може бути просто культурне свято, певні традиції, і можна багато чого сказати. Але по суті, справи, от сам сенс цього свята, він буде втрачений, тому що я навіть не розумію, від чого мене спасати, навіщо мені воскресати, мені так нормально. І от церква говорить, що ні не нормально, і це говорить навіть не тільки церква, а це говорить просто досвід нашого життя, тому що внутрішніх борінь в нас предостатньо. Тому що розуміння того, що для нас насправді добре, що зле, це також для багатьох поняття зовсім не прозоре. багато людей виникають питання, як насправді потрібно, і не лише як потрібно, а як ми насправді чинимо. Тому що теоретично розуміти то одне, а практично реалізувати це зовсім інше. І тому з одного боку цей дуже відомий сюжет, і ще із шкільних років, і ну, взагалі відомий, тому що все-таки ми живемо в суспільстві, в якому біблія ну більш-менш головні такі, ну от основні сюжети вони відомі. З одного боку, він дуже відомий, але з іншого боку, насправді, коли дивитися по-серйозному, то він, по перше, дуже глибокий, дуже багатозначний, і це передає і біблійна мова. Мова, єврейському в оригіналі, в древньому, це передає і ті всі. Він з одного боку лаконічний, там так, слів, скажімо, дуже так і небагато, але вони всі наскільки багато чого означають, і ми сьогодні трошки про це поговоримо. Чому в людині було незручно от, знаходитися саме в раю? Ми розуміємо, що не потрібно було працювати. Ми розуміємо, що всі блага були. Тобто не потрібно взагалі ні про що не думати. Усе для тебе готове, живи, насолоджуйся життям, спілкуйся з Богом, маєш пряме спілкування, іншими словами, і чому саме через ці можливості, чому, через що людина захотіла відмовитися від цього і втратити це? Справа в тому, що взагалі-то, ну якщо ми слідуємо тексту книги буття, виявляється так, що. Ну от ми не можемо сказати, що там ми і, і добре, і так знаємо, що життя людини воно динамічне постійно. Людина постійно розвивається, вона знаходиться в постійній динаміці, і перебування у цей період у раю. Ми не можемо звичайно сказати, скільки часу це відбувалося. Зараз мова йде взагалі не про те. Але певна динаміка буття людини в раю вона також існувала. Наприклад, там був фізичний труд. Ну от фізичний з певними такими своїми особливостями, тому що людина згідно ну, згідно біблійного тексту, вона повинна була берегти і хранити рай. Тобто, це говориться про певну роботу фізичну. Мається на увазі, звичайно, не з Ганзонокосаркою ходити, мова йде зовсім про інше. Окрім того, людині була дана можливість дати найменування усім живим істотам. Тобто, ми можемо говорити про інтелектуальний труд. Людина вона мала змогу розуміти, яка істота заради чого існує, яка її суть буття. І оцим з іншого боку, цей факт він говорить про те, що людина насправді мала і ще і велику владу над цим усім створеним світом тобто Божим творінням, оскільки людина сама як вінець цього творіння, ця думка неодноразово підкреслюється у книзі буття. Людина мала владу, і вона цю владу проявляла. Влада вона зв'язана з інтелектом. Тобто, людина повинна розуміти, що вона робить і навіщо. Окрім цього, ще була інший труд для людини. Це був труд саме такий, ну ми можемо сказати, аскетичний. Людина не відчувала ні в чому якогось недостачі, вона не відчувала страждань, вона не була смертною. Але певна така заповідь аскетична: це про те, що з усіх дерев ви можете. Вкушати плоди, окрім дерева, познання добра та зла, це була зовсім невеличка така заповідь, яка просто ставить ну певний кордон. От, далі не можна, от можна тобі багато всього, а отут трішки не можна. Обмеження, певне обмеження, звичайно, і це обмеження, ну от в порівнянні із тими можливостями, які були, воно було ну, начебто, зовсім ну таким незначним. Але тим паче справа в тому, що це говорить про те, що людина повинна була в собі певним чином застосовувати і моральний труд. Тобто, морально я розумію, що мені цього не можна, я просто цього не роблю. Святі оці говорять про те, що ну і слідуючи тексту книги Буття, що все-таки людина мала розуміння між тим, що є добре, а що є зле. Але справа в тому, що у цьому райському стані його, до речі, можна по різному розуміти, і в принципі, це одне другому не про не Ми можемо сказати, що рай це було був певний духовний стан людини, стан її душі. Ми можемо сказати, що це був було конкретне місце на землі. Це був Певний регіон землі, в принципі, це головних речей, головних тез от книги буття воно не міняє, тому що оці певні категорії праці, труда, вони були для людини в раю встановлені. Людина жила в постійній динаміці. Але дуже важливо розуміти те, що на той час в людині от рай це коли все гармонійно. І людина вона перебувала в ньому гармонійно, вона тіло в неї працювало, але воно підчинялося її душі, скажімо так. Душа це от, більш висока область інтелекту, моралі, вона підчинялася духу. А дух людини завжди знаходився у спілкуванні з Богом. Навіть ми можемо сказати так, що благодать Божа, тобто. Безпосередня дія Божа, вона в людині була наскільки присутня, людина наскільки відчувала, що інші речі, порівнянні з цим були, скажімо, зовсім іншої категорії. Тобто, ми можемо сказати, що Бог, створивши рай на землі, створивши людину. Створивши першого Адама, потім, по проханню Адама, створивши жінку, дав можливість жити і насолоджуватися, і в той же самий момент віддав свободу. Тому що, коли ми ведемо мову про те, що людина могла називати все те, що живе було, тим іменем, яким вона розуміла і що вкладала, а також підтримувати, скажімо, умовно порядок в раю, тобто людина відчувала свою свободу, відчувала свою потребу, відчувала свою значність. Чущість. І тоді виникає логічне твердження, чи питання, що саме спонукало людиною, маючи свободу, маючи владу, маючи можливості, що саме спонукало людину втратити чи захотіти втратити спілкування з своїм творцем саме на тому рівні, на якому мали Адам і Єва. Справа в тому, що Оці думки про те, що людина певним чином в раю перебувала динамічно, вони говорять про те, що і розвиток людини він також був в задумці Бога. Ось людина повинна постійно розвиватися і пізнавати Бога, який сам є безкінечним. Оце такий безкінечний процес. І те, що людина розумієте, оце якраз ми говоримо, підходимо до такої важливої теми, яка в християнстві має велике значення, це питання так званої синергії, тобто співробітництва Бога і людини у житті і в спасіння самої людини. Тобто, людина, те, що людина зробила своїми зусиллями, те, що зроблено її руками, її розумом, її волею, її часом, її нервами. І так далі, і так далі, все це воно нас розвиває, воно перше певним чином влітає на наше впливає на наше світобачення, воно впливає на те, хто ми взагалі такі є. Ми розуміємо, що коли людина нічого нічого не робить, а тільки про все розмовляє або критикує, або чимось погоджується, або чимось не погоджується, то це людина ну веде просто пусте життя. От коли людина починає діяти. Коли вона починає робити, коли вона починає помилятися, коли вона навпаки починає відчувати результат плоди своєї праці, вона цьому радіє, вона розвивається, вона змінюється. І оця зміна, вона для нас характерна, нормальна, і вона повинна бути. І людина в раю вона повинна розвиватися і пізнавати Бога. В цьому її було щастя і в цьому була її радість. Коли Людина порушила заповідь оцю моральну про те, що було заповідано Богом. Вона вирішила заповідь, ну, коли Змій спокушав Єву, він сказав, що ви спробуйте цей плід, тому що ви станете як Боги. І оце ключові слова. Людина захотіла стати Богом, не приклавши мінімальних зусиль для цього. Розумієте, от в християнстві дуже важливо, коли я дію сам. Я говорю, Господи, я буду це робити. Ти мені, будь ласка, допоможи, бо в мене просто може не вистачити терпіння, може не вистачити моїх сил, може не вистачити мені здоров'я або ще чогось, але ти мені допоможи діяти. Оце буде християнство. І я починаю діяти. І я відчуваю, що можливо, ось уже терпець мені урветься, але все-таки я поступово, мені важко. Але я просуваюся вперед. І оце є синергія, тому що Господь допомагає не отак, вирішуючи мої питання, це якраз є магізм, і це якраз те, чим спокушав змій Єву. Ти зроби отак і станеш як Бог. А Бог пропонує трудитися в раю для того, щоб пізнати його і розвинутися самому. Чи можемо ми сказати, що це саме в цей момент, коли Єва вкушає плод пізнання добра і зла, і потім Адам вкушає плод пізнання добра і зла. Чи можемо ми сказати, що це перший прояв, мабуть, гордини людини? Перший прояв того, що людина не просто захотіла стати Богом, а людина захотіла зрівнятися, маючи владу. Маючи свободу, маючи можливості зрівнятися не просто з Богом, а зрівнятися з своїм творцем і почати творцеві доказувати, що людина набагато краще, чим, можливо, навіть сам творець. Адже ми бачимо дуже часто приклади навіть сьогоднішнього життя, коли батьки виховують дітей, вкладають в них все, і потім, через деякий період часу діти, вступаючи в суперечку з батьками, починають доказувати батькам про те, що батьки не праві. Можливо, це якраз і є той показник того, що людина, забувши сама про себе, проявила максимальну гординю, яку тільки могла проявити ну, насправді, це є одне із безумовно слідств уже цього гріхопадіння, в якому ми з вами перебуваємо, в якому ми живемо, тому що іншого ми життя поки що не знаємо. І чи взнаємо це ще велике питання? Але насправді це так і є. В основі цього лежить гординя. От як вона пізніше, скажімо так, проникла у природу людську, ми ще з вами скажемо, тому що насправді наслідки дуже серйозні. Вони просто надсерйозні ці наслідки, і певні категорії буття людини вони змінюються, ну що називається, у своїй основі. Вони змінюються, і оця поведінка, про яку тільки що ви зараз сказали, вона також є наслідком, тому що гординя по своїй природі вона сприяє певній атомізації, тобто людина відділяється. Ось я, ось мої батьки. І я починаю їм доказувати, навіть не задумуючись про те, що я є частина їх, моїх батьків, і їхні здобутки їхні якісь помилки вони також в мені є а є я але я відносюсь відношусь до них навіть ну як говорять філософи без всілякої рефлексії тобто я не задумуюсь не замислююсь критично а те що мені прививали наприклад з дитинства чи воно правильно чи воно неправильно я я я критикую їх але я навіть не за не дивлюсь на те, що певні речі моїми ж батьками вкладені в мене наскільки глибоко, що інший, ну хтось із моїх ближніх скаже: та слухай, ти ж себе поводиш точно так, як твій батько, чи твій дід, чи хтось із твоєї рідні. Томишими Тому що... словами, я критикую сам себе, але цього не бачу. Але я цього не помічаю. Я думаю, що я критикую когось. От гординя вона завжди розділяє. Бачите, згідно книги буття виявляється так, що коли людина згрішила, в першу чергу вона побачила, що вона роздіта, що вона гола. До того справи не було мені до того, чи я одягнутий, чи я роздягнутий. Я жив зовсім іншими думками, зовсім інші речі були в мене на умі. Чи в моїй душі? Чи можемо ми сказати саме в цей момент, коли людина відкрилася очі, вона як би скаже обнажилася? А чи можемо ми сказати, що саме в цей момент для людини відкрилося те, наскільки вона слабка, наскільки вона піддається спокусі, і наскільки вона в цьому суспільстві насправді не знає, що для неї добре, що для неї зле. От Бачите, як ми говоримо? Ми говоримо про суспільство. А що ми під цим розуміємо? А ми розуміємо те, що природа людини така одна із її характеристик, що їй важко бути одній. От, коли людина одна, у неї можуть бути серйозні і психічні проблеми, і фізичні проблеми. Тобто, людина це така істота, яка повинна бути у соціумі, вона повинна бути в колективі. Тоді вона почуває себе нормально. Але ми добре знаємо, як важко бути в колективі, як мені може бути важко знаходитися з оцими людьми. Тобто, з одного боку, я без них не можу. Тому що мені буде набагато гірше, і ми, наприклад, в історії християнства ми знаємо людей, яких от, називали затворники. Вони тверезо розуміли, що вони роблять. Вони свої контакти мінімізували з оточуючим світом з оточуючими людьми заради того, щоб постійно перебувати в молитві. Це були. Поодинокі випадки, але вони в історії добре зрозумілі, і мотивація цих людей також роз, зрозуміла. І те, що їх було небагато, це також говорить про те, що це насправді далеко не всім взагалі можливо реалізувати. Це не є нормою, це є виключенням, яке не для багатьох. Для нас нормально бути у суспільстві. Але ми добре знаємо, що ми від цього суспільства дуже страждаємо. Ми його критикуємо, ми з ним не погоджуємося. ми... Але ми без нього не можемо. І оце один із наслідків цього. Коли Адам і Єва побачили, що вони голі, вони роздягнуті, ми можемо сказати, що вони відразу стали ну як від'єдналися один від одного. Спочатку вони себе розуміли як щось єдине, одне з одним, тому що навіть оці всі імена Адам і Єва, сам спосіб створення Єви як частини Адама. Говорить про те, що людина міркувала себе, відчувала і розуміла себе єдиним цілим. От дві людини, але вони єдине. І таке, таке ж саме відчуття було єди, єднання з Богом. Оце все було втрачено. Вони побачили, що вони роздягнуті. Ми можемо сказати, що вони відразу почули, що вони чужі, ну в певній мірі, от як чоловік і дружина. Ми ж добре розуміємо, що з одного боку це може бути начебто сім'я, ми бачимо сім'ю. Але насправді дружина скаже: Та ти знаєш, я от з із тим і з тим не згодна, і ми взагалі отак про це не спілкуємося. Тобто їхнє єднання воно таке поверхностне, воно не глибоке, тому що навіть не багато хто проживши можливо навіть не одне десятиліття у шлюбі, скаже про те, що ми зараз розуміємо одне одного співслова ми насправді єдиний організм. З точки зору святого письма, сім'я це як мала церква, це її головна ціль, щоб дві різні людини атомізовані, розділені кожної своєю гординою, але вони стали єдиним організмом, як Христос і Церква. Це їхня ціль життя у, у родині, у сім'ї. А тут якраз це все порушується. Вони побачили, що вони роздягнуті. Далі вони почули голос Бога в раю і злякалися, заховалися. От до того в них не було на в розумінні ховатися від Бога, тому що вони завжди раділи його присутності, і відчу... вони відчували, що він разом з ними, і це було головним, головною умовою їхнього щастя і радості. А зараз вони злякалися. Вони відчули, що таке страх. Раніше почуття страху просто не існувало, тому що страх це у. Вже, скажімо так, признак страждання до гріхопадіння, природа людини не знала страждання. Зараз ми з вами добре знаємо. Чи можемо ми ще сказати, якраз з цього моменту що страх з'явився саме тоді, що вони відчули, що у них, як у створених богом Адама і Єви, Зникла любов та до Бога, яку справді вони мали до моменту пізнання плода добра. Ну, звичайно, коли я від когось ховаюся, це значить те, що я не хочу бути разом з ним. Мені з ним страшно, мені з ним некомфортно. Мені ну я подалі, просто хочу подалі від цієї істоти. От те ж саме відбулося і в раю. І тому, коли ми говоримо про те, що Господь виганяє про вигнання Адама і Єві з раю, то насправді це велике питання. Чи це для них було ну, в якості покарання. покарання? Чи це насправді по-іншому просто не могло бути, тому що зараз їм. Після гріхопадіння з Богом їм перебувати стало просто некомфортно. Вони ще не зрозуміли, що відбулося насправді, але вони вже відчули, що вони вже не дома, їм вже тут ненормально. І з одного боку, тільки що досвід життя в раю, от що нас від них відрізняє дуже сильно. Ми цього досвіду не знаємо. Ми, ми, ми його не маємо. Ми його можемо поступово. Отримати лише в тому випадку, коли ми перебуваємо в молитві, людина звертається, коли вона синергічно діє, надіючись на Бога з молитвою, просячи його. Насправді людина це починає відчувати. Вона оцей душевний мир, спокій, Вона в своїй душі він він просто з'являється там. Інакше він його просто нема. Людина його втратила, і вона живе із злостю, з незадоволенням. Тобто, оці усі страсні прояви нашої душі вони нам дуже добре зрозуміли. Чи можемо ми сказати, що в момент, саме коли Бог попросив або вигнав Адама і Єву з раю, Бог вчинив по любові до людини? щоб любов Божа не спалила Адама і Єву, не спалила їхню совість, не облічала постійно їх? То він робить, скажімо так, для них милостивий крок. Він просить Адама і Єву йти. І в цей момент він, мабуть, як ми читаємо далі в Святому писанні, він каже, що Адам буде працювати в поті чола і здобувати їжу, а Єва буде народжувати в муках дітей і буде отримувати постійну владу чоловіка над нею. Чи можемо ми сказати, що це саме найбільший крок любові? Бога до людини, коли Бог дав можливість людині. Прийти в світ і жити уже далі насправді, це звичайно, це крок любові до людини, але не найбільший. Найбільший крок Бога до людини буде тоді, коли він себе придасть за людину на смерть, тому що виганяючи з одного боку людину з раю, одягаючи їх у кожані ризи. До речі, це також дуже такий важливий образ, який показує наскільки змінилася природа людини. Взагалі, от святими отцями, екзегетами святого письма, цей образ розуміється. Це як набір певних характеристик, які людина отримала після гріхопадіння це страстність, тобто можливість страждання від голоду, холоду, хвороби від, одне від одного. Це смертність, тобто можливість людини помирати, тому що ми всі помираємо. У раю людина не помирала, вона мала можливість пізнавати Бога і жити вічно, і, звичайно, тлінність. Тобто, ми оцю оцім усім речам, які були не характерні в раю. Зараз ми їх дуже добре знаємо. Ми з ними боремося. В принципі, це нормально. Разом із тим, Господь обіцяє, що сім'я жінки зітре п'яту змія. Він говорить про те, що насправді прийде Спаситель. Тобто він виганяє з одного боку людей із раю, але говорить про те, що вони повинні трудитися, і перспектива раю для них вона не закрита. Зараз вона неможлива, але прийде час, коли людина отримає навіть більше. І святкуючи свято Пасхи, ми читаємо послання святителя Іоанна Златоустов, який говорить про те, що от як ми помираємо всі в Адамі, так ми отримуємо вічне життя у Воскресінні Христа, і отримуємо насправді навіть більше від того. Що ми втратили після гріхопадіння у раю, Бог дає можливість людині не страждати від його постійної присутності, дає людині можливість трудитися над собою, щоб змінювати себе і насправді отримати спасіння. І дає обіцянку про те, що він сам певним чином в певний момент прийде, постраждає і поверне людині навіть більше від того, що вона мала. Це насправді прояв любові. Період нашого з вами життя в цьому світі це період постійної турботи. А дуже часто ми з вами, дорогі браті і сестри, покладаємо масу сил для того, щоб щось отримати, щось досягнути, щось мати за своїми плечима чи, можливо, ще десь. Але дуже рідко ми справді задаємо собі питання, чому ми з народження, потім з дорослішенням, з юностю, вже з повноліттям, а потім з старістю, дуже рідко задаємо. Собі темп того духовного життя, яке дає нам можливість відчути любов Божу до себе, знайти певні моменти, щоб справді налагодити оту втрачену на превеликий жаль через наше гріхопадіння прабатьків Адама і Єви, оту втрачену любов людини до Бога. Період життя це період постійної турботи і знаходження найбільш кращого, ефективного шляху для миру з ближнім і для миру з Богом. Саме Пам'ять про те, що наші прабатьки були на превеликий жаль вигнані з раю через пізнання плода добра і зла, дуже часто нам з вами з одного боку допомагає розуміти, що ми маємо можливість повернутися до раю, з іншого боку, дає можливість зрозуміти, що дуже часто через наші пристрасті, через нашу гординю, через нашу злобу, ми рідко чуємо голос Бога в своїй совісті. І приклад сьогоднішньої біблійної розповіді дає нам з вами можливість осягнути всю велич любові Бога до людини, всю велич можливостей, які маємо ми для того, щоб знайти знову і знову шлях спілкування з Богом. І саме в період. Цих роздумів будемо прикладати сили для того, щоб духовно, розумово, душевно і фізично прагнути для того, щоб зналагодити ті правильні відносини, які на превеликий жаль через свої гріхи, ми дуже часто втрачаємо з Богом. Шановні телеглядачі, для вас у студії телеканалу Центральний були священники Української православної церкви, Протирій Василь Фазан і протирій Сергій Пашко.